Сьогодні в Білій Церкві 1 грудня почалась зима і йде сніг. А ми починаємо новий тренувальний сезон. Тим більше, що вчора до нас приїхала нова фрізбі від нашої чемпіонки України в кітках на точній стрейсі, старшої нашої сестри. І от зараз перша Дейзі змінює фрізбі. Це називається майстерність не проб'єш. Последний раз. Спасибо, да. Вот.